Добрий вечір. Час новин на телеканалі Миколаїв. В студії працює Віолетта Рутінян. І коротко про головні події на 17 жовтня. Державне управління найближчі 4 роки чекають кардинальні зміни. В Києві презентовано оновлену структуру підтримки реформ. Укртрансбезпека поставила крапку в існуванні незаконної автостанції «Південь». Чи вийде це у реальному житті? Поціновувачі оперного мистецтва цими вихідними мали можливість познайомитись з творчістю нашої землячки Олени Гончарук. Сьогодні в Києві презентовано оновлену структуру підтримки реформ. Зокрема, йшлося і про створення спеціалізованих команд для підтримки реалізації реформ та стратегії реформування державного управління на 2016-2020 роки. Подробиці у наступному сюжеті. Команди підтримки реформ формуються з професіоналів за меж Української державної служби і працюватимуть у міністерствах на тимчасовій основі над реалізацією пріоритетних реформ та трансформацією цих міністерств. Розумію, що за 25 років, я ще раз, напевно, на цьому наголошу, не було зроблено необхідних структурних змін і реформ, які б дали можливість Україні відкрити свій власний економічний потенціал і забезпечити соціальну справедливість всередині країни. Натомість ми отримали систему, яка є дуже законсервована, олігархічна, корупційна. І з цими всіми викликами ми маємо сьогодні боротись. Але боротись не заради того, щоб боротись, а боротись заради того, щоб перемагати. І хочу підкреслити, що стосується політичної волі, то у нашого уряду і у мене особисто, як у прем'єр-міністра, з цим жодних проблем немає. По-перше, презентовані сьогодні механізми підтримки реформ торкнуться тих міністерств і відомств, від яких залежить функціонування вітчизняної економіки. Перед нами стоїть завдання відродження національної промисловості. По-різному можуть до цього ставитись. Але я вважаю, що ми маємо сьогодні серйозні можливості для повного розкриття наших промислових можливостей. Ми маємо виробляти конкурентний національний продукт, а не бути сировинним придатком в структурі нашої економіки. І таких питань у нас є багато. Співголова міжнародної групи радників, створеної на запрошення президента та прем'єр-міністра України Лешик Бальцерович, нагадав про підготовлений ним та його колегами пакет реформ, котрі необхідно запровадити якнайшвидше. По-перше, цей рік – це останній рік перед виборами для України, для реформ. Чим позже, тим буде трудніше. Кожне опоздання буде погане для України. Це громадний опит інших країн. Во-вторых, пакет краще, ніж так віддільно. Краще для влади, тому що швидко і пакетно це означає, що ефекти будуть перед виборами, позже – після виборів. І, звісно, для України краще. На Україні починається економічний рост. Но как быстро он будет и как он долго будет продолжаться, зависит от пакета реформ. Украина сегодня заслуговує зайняти гідне місце в європейському співтоваристві і на мапі світу. І я глибоко переконую в тому, що ми досягнемо успіху. Нам потрібно, щоб Україна відбулася як успішна країна. Ми це усвідомлюємо, розуміємо, що це наше завдання абсолютно є реальним. Я думаю, що такі механізми, про які ми сьогодні говоримо, якраз наближають нас до цієї мети. Володимир Гройсман також проанонсував звіт уряду, який буде представлений цієї середи на засіданні Кабінету міністрів. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. «Укртрансбезпека» нарешті поставила крапку в існуванні незаконної автостанції «Південь» на вулиці Пограничній. Там офіційно заборонено будь-які пасажирські перевезення. Подробиці дивіться далі. Історія існування цієї автостанції нараховує не один рік. Точніше, і автостанцію назвати це місце не можна. В народі 16-та платформа, від якої відходять автобуси, зовсім не пристосована для висадки та посадки пасажирів. Це не автостанція, така це стихійна остановка. Ніяких офіційних документів, що це автостанція, це іменно ця остановка, там немає і не було ніколи. Так як мені говорили, що є договір якоїсь оренди, що вони взяли якусь частину там остановки, чи щось, ну, я... Это любой может взять и заниматься там любым видом деятельности, но кроме не высадки, посадки пассажиров, это не предусмотрено нашим законодательством такая услуга на той остановке, поэтому там они стоять не будут.
Депутати, а точніше транспортна комісія, зробити нічого не змогли. Тому за справу взялась «Укртрансбезпека», яка контролює таку діяльність. Пригласили ми на виїзд туди, на автостанцію, начальника поліції міста Києва. Ми вместе провели там заходи, і цілий день автобусів там не було на цій остановці. Вони уїхали, згідно своїх документів, де вони повинні відправлятися на автостанцію. На жаль, покарати «Укртрансбезпека» може лише перевізників. Власники цієї незрозумілої 16-ї платформи не отримають навіть припису. На жаль, ми не можемо наложить штрафную санкцию на сам автовокзал, потому что наши сотрудники и мы проверяем только тех, кто надает услугу в перевозке. А это автобусами, такси, грузовыми машинами. Мы не можем прийти и влиять на сферу деятельности самой автостанции. Контролери чекають на зміни в законодавстві, які дозволять їм контролювати не тільки перевізників, а й мати важелі впливу і на власників автостанції. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня захисника України студенти та викладачі філологічного факультету університету імені Сухомлинського взяли участь в акції «Підтримай солдата». Разом з кулінарною сотнею вони збирали продукти харчування для наших бійців, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Детальніше про захід у сюжеті нашої знімальної групи. Біля центрального корпусу університету багатолюдно, майже весь філологічний факультет. Тут збирають домашню консервацію для українських бійців, які захищають нашу державу на Сході. Ця акція у вишу відбувається не вперше. Минулого року ми робили святковий флешмоб. Ще протягом минулого року пригощали воїнів АТО смаколиками, а в цьому році вирішили зробити, вибрали от такий формат, оскільки вважаємо, що сьогодні їм це найбільше потрібно. Захід розпочався з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Наталя Корнєва, викладач кафедри німецької філології університету імені Сухомлинського, у вільний час волонтер кулінарної сотні. Це її громадська позиція. Цьогоріч вперше бере участь у акції. Дуже дякую, що мене запросили. Мені дуже приємно, що у нашому університеті так багато гідної молоді, теж небайдужої до наших проблем в країні, патріотичної, натхненної. Понад 250 склянок з домашньою консервацією незабаром волонтери кулінарної сотні розвезуть по місцях дислокації українських бійців на Донбасі. Організатори заходу планують найближчим часом розширити кордони акції та залучити інші факультети і виші Миколаєва. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Козаки з Маличку в Баловненській загальноосвітній школі учнів других класів урочисто посвятили в козаки. Традиційно свято приурочили до Дня Покрови – Дня українського козацтва. А головне – присвятили захід пам'яті видатного вчителя та легендарного тренера Миколи Дідняка. Традиція посвячувати учнів других класів у козаки існує тут з 1994 року. Дітлахи придумують своєму загону назву, гасло, прапор та обирають ройового. Малеча підходить до цього дуже відповідально, адже так їх називатимуть аж до закінчення школи. Козацька слава не забине, козацьку славу збереже, будує міру Україну і щастя людям принесе. Як розповідає директор школи Олена Біла, посвята в козаки в другому класі зумовлена тим, що в далекі часи козацтва саме хлопці 7 років посвячувались у джури перед ступінь до звання козак. Час вніс свої корективи в традиції. І тепер не тільки хлопці, а й дівчата посвячуються в козачата. Якби не було справжніх козачок, то не було б справжніх козаків, тому що козачка дома чекає, тил тримає, сім'ю доглядає і вірного свого козака з походу виглядає. І якби не було справжнього тилу, то куди повертався козак після бою? Там, де його чекають, люблять, на нього надіються. Однією з таких от маленьких козачок стала Єва Велика. Дівчина із захватом сприйняла новину про посвяту та має своє бачення козака як особи. Козаки – це вільні люди, вони воїни, вони борються за Україну. Ну, дівчата стають козачками, тому що вони можуть теж захищати Україну, вони можуть допомагати хлопцям. Батько Єви Олександр – учасник АТО. Чоловік пішов до війська добровольцем.
і тільки нещодавно повернувся на малу батьківщину. Для нього посвята донечки – велике щастя і гордість. Буде підтримувати мене, я надіюся, підтримувати нашу Україну в її намаганнях перемогти негаразди, які зараз сталися з нашою державою. Посвяту в козаки присвятили пам'яті видатного вчителя та тренера-велосипедиста Миколи Дідняка. Багато років він пропрацював у школі вчителем фізичної культури. Ще в далекі радянські часи водив школярів у походи, вчив козацьким звичаям, всіляко сприяв вивченню української історії та мови. Учні та вихованці Миколи Костянтиновича – чемпіони Радянського Союзу, Європи та світу, професори, керівники компанії. Ці люди з'їхали сьогодні для того, щоб віддати свій час і вшанувати пам'ять Миколи Дідняку. Тої людини, яка тут працювала, яка починала свій рух уже на той час, більш патріотичний рух, яка навчала людей, як треба жити, вкладувала в цих людей душу і серце. На таке потрійне свято приїхало чимало гостей. Представники сільської, районної та обласної влади, Буголиманського незалежного козацтва. Вручали нагороди і подяки, сказали багато теплих слів. А маленькі козачата поклялися на вірність ненці Україні. Рідна віра, рідна мова, рідний край понад усе! Свято вразило всіх урочистістю та масштабністю дійства. А на завершення, за традицією, новопосвячених козачат та гостей пригостили справжнім козацьким кулішем. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський маестро, керівник хору ветеранів війни та праці, композитор Володимир Горбенко відзначив 75-й день народження. Ювілейний вечір відбувся в обласному палаці культури. На заході побувала і наша знімальна група. Вже 32 роки поспіль Володимир Ілліч є керівником хору ветеранів війни та праці. Саме йому належить авторство майже половини пісень репертуару колективу. Творчість композитора нероздільно пов'язана з головним палацем культури області. Это творческий человек, это не только руководитель хора, это композитор. И в основном песни его – это песни о нашем городе. Это необыкновенный патриот города Николаева. Кожен з понад 80 учасників колективу Володимира Горбенка – ціла історія життя та почуттів. Адже вокалістам та музикантам від 55 до 93 років. З удовольствием вони ходять, цікаво їм поють. І коли поють вони, хорошо обогащаються кровеносні сосуди кислородом, і тому вони живуть. Привітання від друзів, колег та почесна відзнака міської ради за заслуги перед містом Миколаєвом – заслужена увага до митця. Адже сумлінна праця, любов до творчості, музики та людей – головні риси ювіляра. І от, якщо ви бачите, скільки народу сьогодні зібралося на його ювілей, це говорить про те, що люди його люблять, люблять його творчість, люблять його самого. Творчий вечір Володимира Горбенка розпочав низку заходів до 50-річного ювілею з дня відкриття обласного палацу культури. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сольний концерт нашої землячки Олени Гончарук відбувся в Лютеранській церкві. Солістка національної опери продемонструвала миколаївцям свій талант виконання класичних творів. Співачка народилася в Миколаєві. Тут вона отримала базову музичну освіту, а згодом переїхала до столиці, де продовжила професійний розвиток своїх здібностей. Справа в тім, що в Миколаєві гарна школа академічного вокалу і такі представники, як Ольга Дідусенко, яка виступала вчора з камерним оркестром, і ось Олена Гончарук, і багато інших вокалістів, зараз працюють в різних оперних театрах, і це добре. В Миколаєві на першому сольному концерті співачки були присутні не лише поціновувачі класичної музики, а й родичі та друзі солістки. Завжди хвилююче виступати перед тими людьми, які тебе знають з малку, які бачили твої перші кроки на цьому тернистому творчому шляху. І хотілося, щоб концерт пройшов вдало, щоб всі пішли задоволені і, можливо,
ще відбулися потім вже концерти. Глядачі мали змогу почути відомі арії з опер та старовинні романси. Пісні, що прозвучали на концерті, подумки перенесли всіх присутніх на декілька століть. Неабияку роль сприйняті творів відіграло віртуозне виконання концертмейстера Ірини Азимової. Олена Клепа, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Актори-аматори молодіжного народного театру «Стук» приголомшували миколаївських перехожих незвичним візуальним жанром. Перформанс до Миколаєва привіз київський режисер Антон Романов. На заході була моя колега Ганна Бадіна. За підтримки Міжнародного фонду відродження та громадського об'єднання «Діалог», молоді актори презентували нетрадиційну для Миколаєва форму театрального мистецтва – перформанс. Тема проєкту філософська та актуальна. Проєкт наш називається «У пошуку шляхів для діалогу та порозуміння». И здесь хочу сказать, вот добавить несколько слов. Очень часто мы не знаем, как нам договориться. Я думаю, что если мы договоримся у себя в семье, в городе, в стране, то тогда у нас все будет хорошо. Захід відбувся просто неба. Учасники вистави – автори і актори в одній особі – перформери. Без слів, але певними діями викликали в звичайних перехожих різну реакцію. Посмішку, здивування, відчуженість, враження – ось головна мета, адже творчість – це спосіб життя. Незвичний жанр в Миколаєві з'явився завдяки режисеру Київського театру Антону Романову. Це все ж таки, в першу чергу, спроба зрозуміти, що таке є перформанс, як його можна використовувати. В кожного була своя ідея, своя думка. Кожен є автором свого власного перформансу. 7 авторів та 7 різних історій. Дії відбувалися майже одночасно. А сейчас вот состоялась такая уличная акция, заставляющая людей откликнуться, заставляющая людей объединяться, понимать, ощущать и прикасаться к этому виду искусства. Організатори обіцяють, що до кінця року відбудеться ще декілька творчих проєктів. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Життя нашого міста останнім часом б'є всі рекорди за кількістю спортивних подій. Фестиваль та ярмарок спорту, турнір Півдня України з бодібілдингу. На черзі відкриття нового фітнес-клубу європейського рівня. Деталі у наступному сюжеті. Два тренажерних зали, поле для мініфутболу, двох'ярусна кросфіт-станція та кардіозона, фітобар, послуги масажиста та реабілітолога, візаж-центр. І, звичайно, дитяча ігрова кімната. Задіяно більш ніж 1500 корисної площі. Це далеко не всі переваги нового розширеного фітнес-клубу, де є можливість займатися спортом усією родиною. Нас пригласили на відкриття спортивного клубу «Gym Style». Да. Інтересне заведення, многофункціональне, як і ігрове, як і обща фізична підготовка. Є різні зали. Дуже прекрасно, що у нас в місті відкриваються такі заведення, куди можна приходити. У будні дні, вихідні, позайматися для себе спортом, отримати удовольствие, якусь емоційну розрядку. Протягом усього дня відвідувачі клубу мали змогу протестувати сучасне спортивне обладнання, взяти участь у марафоні групових тренувань. Наприкінці усіх чекала спортивна клубна вечірка з гарною музикою та ілюмінацією. Це дійсно новий незвичний формат для прихильників здорового способу життя. На протязі 5 років я займаюся спортом. Веду активный образ жизни, так как это очень позитивно отражается на моем здоровье, на моем ведении образа жизни. Активничайте, будьте здоровы, приходите к нам. Дорогие николаевцы, приглашаем всех в новый клуб
для оздоровления и укрепления своего здоровья. На відкриття фітнес-клубу завітали представники міської влади, друзі та партнери. Ми всі дружимо, ходимо сюди, тренуємося. Уровень реально європейський, навіть вище. Хочу поздравити ребят з тим, що вони розширяються, створюють хорошу інфраструктуру спортивну, то, щоб жителі міста могли підтримувати свою фізичну форму, хорошо проводити з пользою час. Спасибо, в першу чергу, цим людям, предпринимателям, які організовують такі добрі, красиві і потрібні речі для міста. Знаєте, прийшло час, щоб наша нація була і спортивна, і здорова, найголовніше, і сильна. Протягом цього року зроблено чимало корисних справ для розвитку спорту в нашому місті. Що стосується подальших планів, то вони є, однак. Хочемо до Нового року трохи відпочити, зараз, чесно говоря, устали. Вот. Корпоратив большой под новогодний будет у нас вечеринка. Очень насыщенный был год. Надо немножко набраться сил, потому что без отдыха уже год практически такой очень тяжелый в плане работы, насыщенный. А попереду реализация не менш грандіозного проекту «Траси здоров'я». Денис Костенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У цьогорічному літньому кубку з міні-футболу взяли участь 60 команд з Миколаєва. Результати запеклої боротьби та нагородження кращих серед кращих бачила наша знімальна група. Традиційний чемпіонат з міні-футболу серед миколаївських команд цьогоріч став наймасштабнішим та одним з найяскравіших з дня його започаткування. Бажаючих вибороти кубок міста зареєструвалося стільки, що організаторам довелось розділити учасників на 7 груп за рівнем майстерності. Матчі вражали своєю масовістю, запеклою боротьбою та жагою гравців до перемоги. Були у нас 7 груп. Розподілялись команди по рівню спортивного майстерства, згідно рейтингу предыдущих чемпіонатів. Понятно, вновь прибувши команди, у нас стало команд більше, ніж в прошлом році, більше 60. В тому році було 50 команд, зараз вже більше 60. Появилось багато нових команд. Ребята прийшли з дворового футболу, або організувалися, може бути, вийшли з дитячих футбольних шкіл, різні. В літньому кубку з міні-футболу, або як його ще називають футзалу, взяли участь не тільки цивільні, а й бійці миколаївських військових частин. Новачки та загартовані гравці, незважаючи на назву міні, продемонстрували високий рівень. Приємно, що у нас от, майські воєнні грають, національна гвардія Вікторія грає, команда «Десант», теж 79-я бригада, з якою ми дуже тісно співпрацюємо. Вони допомагають нам, ми допомагаємо їм не тільки футболом і організацією соревнувань, але й моральною підтримкою. Нагороди отримали не тільки кращі команди, переможці у своїй групі, а й кращі гравці – форвард, голкіпер, футболіст, який забив найшвидший гол. Олександр Гордієнко, Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Осінь – найкращий період для висадки нових рослин на присадибних ділянках. Найбільший їх вибір на традиційному осінньому ярмарку – дача, сад, город. Осінь – найкращий період для висадки нових рослин на присадибних ділянках. Найбільший їх вибір на традиційному осінньому ярмарку – дача, сад, город. На виставці широко представлені саджанці дерев винограду, як традиційних, так і районованих сортів. Квіти, насіння, газонні трави, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, препарати для захисту рослин, а також садово-городній інвентар. Виставка працюватиме з 17 по 18 жовтня, з 9 до 18 години, за адресою вулиця Васляєва, 1, біля Палацу культури «Молодіжний», колишній будинок культури «Зоря». А на сьогодні це всі новини, які ми встигаємо вам повідомити. Побачимось вже завтра о 8 ранку. В студії сьогодні працювала Віолетта Рутюнян. Гарного вечора!